Данным людям было дано время. Вот валяется уведомление. Его клеили 21.01.2019 года. Значит, было дано время в течение 10 рабочих дней демонтировать самостоятельно эти сооружения. Но люди проигнорировали, решили, что как бы это не стоит этого делать. Ну, вот по факту мы сегодня приехали и проводим демонтаж. Так як громадянин звернувся на лінію 102 відносно незаконного встановлення на даній ділянці споруд, і в нього на руках є рішення про те, що дані споруди встановлені незаконно, і власника даних споруд було повідомлено про те, що якщо він в 10-денний строк самостійно їх не забере звідси, вони будуть знесені комунальним підприємством. Так як ми бачимо, що протягом 10 діб їх не було прибрано, на даний час прибирається комунальним підприємством. Нас викликають для охорони громадського порядку. На даний час жодних правопорушень, провокацій не відбувалось. З 10 до 12 години демонтували 4 незаконні споруди. Демонтаж триватиме весь день. Я не зовсім знаю, як давно він там знаходиться, тому що там декілька. Сам бар, який має документи, і ось ці там альтанки, які стояли без документів. У бара власник начебто Садиков, депутат Миколаївської міської ради. Там встановили альтанки, їх дуже близько встановили до води природоохоронної зони. У нас був лист з прокуратури, щоб ми розглянули питання демонтажу цих споруд, тому що вони стоять незаконно. Виїжджала наша комісія щодо демонтажу, переглядали, звірялися в архітектурі, в земельному управлінні, з'ясували, що основ знаходження цих споруд немає, і їх встановлення та знаходження там самовільне. Відповідно, нам видали акт на демонтаж. Скажімо так, депутат чи не депутат, це все одно не дає право самовільно встановлювати ці майданчики. Ми зв'язались телефоном з власником розважального комплексу Володимиром Садиковим. Я приїхав, запропонував представникам департаменту самостійно розібрати ці альтанки для того, аби не були витрачені бюджетні кошти, на що мені відмовили. І зараз працівники департаменту демонтують, хоча за законом, на котрий вони посилаються по положенню, мене повинні були повідомити про це за 10 днів і дати можливість самостійно демонтувати їх, чого не було зроблено. У мене є договір щодо благоустрою прилеглої території. Я із сміттєзвалища зробив, вибачте мене, нормальний місце, де люди можуть прийти і відпочити. Встановив дитячий майданчик для дітей, зробив альтанки. Володимир Садиков говорить, надалі звертатиметься до суду, адже вважає дії співробітників департаменту незаконними. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.